На колінах і в сльозах у Житомирі проводжають героя в останню путь. Олегу Прищепі було 50 років. У квітні чоловік мобілізувався до Збройних сил, а 27 липня загинув, виконуючи бойове завдання. Захищав нашу незалежність, захищав нашу землю від рашистських окупантів. Загинув, виконуючи бойове завдання під час ворожого обстрілу. Попрощатися із Олегом прийшли й сусіди. Кажуть, хоч і бачилися не часто, але як дізналися про загибель чоловіка, не могли не прийти. Це ми сочувствуємо. І це прочитали фейсбуки. Я вчора прочитала, що він загинув. І ми вирішили приїхати, провідати, підтримати маму. Дуже жалко, звісно, що такі молоді хлопці гинуть за нашу державу. Жінки розповідають, 5 років тому у чоловіка загинув батько. Тоді він із братом стали опорою для матері. Тепер же вони лишилися і без Олега. Трудолюбивий він був, дуже трудолюбивий був. І пахали, вибачте, мені городи і копали, і допомагали мамі, як тільки можуть. Для Житомира це 91-ша втрата захисника. Вічна пам'ять. Герої не вмирають.